Плата за харчування дітей у школах та садочках зросте з 2 січня наступного року. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету міської ради. Отож, батьки учнів 5-11 класів за сніданок сплачуватимуть 16 гривень, а у молодших класах – вдвічі менше. Стільки ж доплачуватимуть із міського бюджету. За рахунок міського бюджету. Для учнів 1-4 класів загальної середньої освіти 8 гривень – це сніданки. Для учнів 5-11 класів, а також учнів 1-4 класів сніданок також 16 гривень. Вартість обіду для дітей пільгових категорій 16 гривень. І для 1-4, і для 5-9. Це дасть можливість забезпечити повноцінне збалансоване харчування дітей, запевняють у комунальному підприємстві «Шкільне». А зараз щодня є і м'ясна страва, це котлета або відбивна, є гарнір, каша чи картопля. Група продовженого дня – це обід. Перша страва – обов'язково щось на солодке, випічка і компот. Тобто той же самий набір продуктів, але ми трішки наблизимося ще більше до норми виконання. У дитячих садочках також зміниться плата за харчування. В закладах дошкільної освіти в групах раннього віку 20 гривень, в групах дошкільних 21 гривня. І відповідно батькам або особам, які їх замінюють, вносити плату за харчування дітей в дошкільних навчальних закладах у розмірі 75% від загальної вартості харчування. Отож, плата за харчування для різних категорій дітей у садочках зросте у середньому на 3 гривні.